цьому підвалі у нас зараз з'являється вода, і кожні 2-3 години ми поставили мотор, викачує воду. Проблема виникла кілька тижнів тому, каже Магдалина Васильівна. Після сильних дощів, через забиті глиною водоприймачі і відсутність нормального покриття, вся дощова вода стікає до жінки у підвал. Купили навіть спеціальний автоматичний насос, аби відкачував стоки. Каже, вмикається по 8 разів щодня та ще стільки ж вночі, навіть коли дощу нема і на вулиці сухо. І ночу, і днем, і крутить, і крутить, і крутить цю воду. Я вже не знаю, що робити нам. Стіна мокра, вся від вулиці, вся стіна мокра. Вся волога йде мені в кімнату. В кімнаті у мене піднявся уже лінолеум. Починає підніматися, то мені, значить, треба взривати його, просушувати, викидувати цей і новий ставити. Магдалина Васильівна вже неодноразово зверталася в мерію. Каже, на всі телефонні дзвінки відповідь одна – вирішимо, покриття відновимо. Зняли це покриття ще в квітні, обіцяли відновити – в травні. Потім була ще одна обіцянка – на початку червня. Та спецтехніки тут як не було, так і нема. Вулиця у суцільних вмятинах після ремонту. Тут не те, що проїхати, пройти складно. У мерії ж відповідальність перекладають на «Закарпатгаз». Мовляв, ця організація отримала дозвіл на ремонтні роботи із розкопкою ще в 2016-му. Провели їх тільки наприкінці квітня, на початку травня 2017-го. Але настільки сильно порушили покриття шляху, що тепер тут потрібен капітальний ремонт. Провести його власним коштом має замовник робіт, себто «Закарпатгаз». Я думаю, що зараз питання йде тільки в коштах і тій фінансовій сумі, яка повинна бути виділена на відновлену роботу цієї дороги. Ну, до кінця цього місяця. До кінця цього? Так, до кінця цього місяця. Мають початися роботи? Не мають початися, вони повинні закрити свої питання по відновленню роботи, надати нам всю документацію і приступити до відновлення роботи по даній дорозі. А поки ремонт на Гоголя не завершений, кажуть у міськраді, на нові роботи з розриттям дозволу «Закарпатгазу» не дають. Уже 3 місяці. Проте інших методів впливу поки не застосовують. А в «Закарпатгазі» кажуть, що саме таке розриття було необхідним, адже міняли частину газопроводу, який став повністю непридатним. Масштаби робіт наперед спрогнозувати не могли. У зв'язку з тим, що визначити обсяг робіт можна було тільки після їх фактичного виконання, значний час тривали тендерні процедури із визначення підрядника, який буде виконувати ці роботи. Станом на сьогодні підрядник вже відомий, зроблена часткова передплата та незабаром дорожнє покриття буде відновлено. Почати відновлення мають до кінця місяця. Інакше, повідомили міськраді, подаватимуть на підприємство в суд. А от про відшкодування хоча б мінімальних збитків мешканцям вулиці не йдеться.